Всім привіт! Сьогодні зробимо комбо-поплавок із лопуха і рогоза, блешню із монет новим способом і кондуктор для швидкого і точного засверлювання отворів. Всім приємного перегляду! Восени зібрав сухі стовбури лопуха. Відріжемо невеличку частину. Накрутимо на шуруп. Обробляємо. Це у нас буде нижня частина поплавка. Сверлимо отвір на 6. Відріжемо сантиметрів 10 рогозу. І вклеїмо. Фарбуємо в добрі кольори. Лакуємо. І відправляємось на рибалку половити рибку. Зробимо блешню із монет, які вже зняли з обіходу. Виставляємо їх рівнесенько, наклав одну на одну. І маркером малюємо півколо. Сточуємо на зачісному крузі. Приміряємо. Виставляємо, дивимось, як повинно вийти. Кернемо і сверлимо отвори. Зенкуємо. Відріжемо сантиметрів 10 від держака. На зачісному крузі робимо півкулю. Розплавимо кришечки від пляшечок. Ведешкою змастимо палицю, щоб не прилипало. І втоплюємо в пластик. Thank you.
Далі формуємо вигиби на кожній частині. З'єднуємо монетки разом. Кожну секцію вигибом міняємо місцями, щоб вийшло немов змійкою. Гра блешні доволі цікава. Все-таки на цю блешню мене щось клюнуло. Або я когось багранув. Поки потягнувся за піцаком, риба і зійшла. Роздобув я стійку для дрелі з координатним столиком. І зразу щось захотілося зробити цікаве. В дерев'яному бруску вибираємо місце по шаблону блешні, трохи його розширивши. Плавимо кришечки. Пластик поміщаємо в вибране місце. На гарячу приставляємо заготовку для блешні. І робимо відбиток. По боках зробимо два пази. Також за допомогою кондуктора фрезеруємо місце піточенята. Якщо підбірка вам сподобалась і була корисним, з вас вподобайка. Бережіть себе і своїх близьких. І неньку Україну. Ще побачимось.